Значить, народ, всім привіт. 2.0 FSI, BWY. Кому буде цікаво, по форсункам був прикол в мене. Значить, перед цим було відео, як я зробив сюди болти нові, поставив все чітко. Я замітив, що на четвертій форсунці була отут така є прокладочка, надщербнута вона була. Ну, я так не дуже звернув на ту увагу, поставив все. Їхав. І чую, такий був стук, з'явився, ніби відбойний молоток по асфальту б'є. Як газку даєш, і ну, так, коротше, починає бити і пропадає, не завжди б'є. Я думав, що то може бути, якийсь значить ніби пластик був чи ще щось. На холодну як заводиш, даєш легенько і газку, вона ніби йдуть удари і пропадають. І от я зняв заново все. І в мене форсунка вся була чорна. Ну, я вже достав її, зрозумів. Вона все це я трошки відмив. Все чорнюче, його тут немає. Як можете бачити, немає прокладки. І просто вона згоріла. Буду заказувати нову форсунку. Ось так, може кому було полезно. Дивіться. Ідуть стуки, легенькі стуки. В цьому районі, коли ви почуєте, будуть стуки, удари. Я спочатку думав, може це НВД, може десь тут цепки, натяжителі, ще щось. Коротше, форсунка стукає. Дає такий стук, віддає прям вібрацію в педаль.